392 власники пошкодженого майна із Запоріжжя отримали державну компенсацію за програмою «Е-відновлення» на загальну суму понад 25 мільйонів гривень. Про це розповів заступник міського голови Віктор Гординський. Загалом заяви подали 871 родина. Також, за словами Віктора Гординського, грошові сертифікати отримують і ті містяни, чиє житло повністю зруйноване. Була створена комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. На сьогодні на розгляд комісії подано 90 заяв, з яких розглянуто 72. Погоджено видачу грошових сертифікатів по 43 заявам на загальну суму майже 52 мільйони гривень. Для запоріжців, чиє житло зруйноване, також діє міська програма, в рамках якої виплачують 10 тисяч гривень щомісяця. За словами директорки міського департаменту соцзахисту населення Тетяни Круподери, торік цю допомогу отримало 391 домогосподарство на загальну суму 45 мільйонів гривень. У 2024 році заплановано 38 мільйонів 828 тисяч 160 гривень, це на 389 домогосподарств. Станом на 1.05.2024 року вже освоєно 16 мільйонів 59 тисяч 52 домогосподарства. Єлизавета Баздрєва, Геннадій Корчененко. Суспільне новини. Запоріжжя.